розповім вам загадкову історію неповторної будівлі, яку колись за проектом Григорія Артилова збудували на початку 20-го століття. Це будинок корабель або ж капітана Благолецького. Тож, друзі, надіюсь, нам вдасться розгадати усі загадки та дізнатися всі цікавинки. Незвична будівля була споруджена в 1909 році в стилі модерн. За свою незвичну форму отримала назву містян «Будинок корабель». Вона одноповерхова з підвалом та мезоніном. Цегляна. По обидва боки від центральних дверей розташовані ризаліт та вузький еркер, що завершується гранованими шатровими дахами. У оформленні фасаду використовується художній метал та керамічна плитка із солярним орнаментом. Належав він вінницькому адвокату Любомиру Длуголенському. Був власним Вінницької міської думи декількох скликань та головою філії торгового банку. Ця садиба мала дуже цікаві призначення, які змінювалися періодично упродовж історії. Нині ми знаємо, що тут розміщується дитяча художня школа, яка осіла тут у післявоєнний час. Ще у 20-х роках, в радянський період, тут квартирував штаб корпусу Червоного козацтва під керівництвом відомого радянського військового діяча Примакова. Столітній будинок будували на замовлення Длуголенського. Існує легенда, що один із родичів Любомира працював лікарем на кораблі. Тому він і замовив проєкт споруди в такому незвичному морському стилі. Мало що збереглося до сьогодні. Проте працівники художньої школи розповідають, що у стінах закладу панує своя особлива атмосфера. Вона вже 65 років, в нас служить таким, якби, такою колискою для натхнення, можна сказати. Тому що тут надихає все, надихають оці всі арочні вікна. Тобто у нас сама якби, архітектура, самі деталі цієї архітектури, вони дуже гармонійно вплетені в сам цей навчальний наш процес. У нас діти дуже люблять малювати художку. Серцем будівлі називають просторий коридор, в якому зазвичай проходять виставки та уроки. Тут викладачі та діти можуть ділитися художніми ідеями та трішечки пофантазувати про будинок. У нас дуже люблять діти фантазувати, як тут колись було, як, наприклад, граф тут влаштовував свої якісь, не знаю, там, вечори, да, коли запрошували якихось знатних осіб, і вони тут проводили таке дозвілля своє. Ось, і ми знаємо, що, наприклад, ця частина – це була тераса відкрита. І ми собі там любимо уявляти, от як вони виходили на терасу, пили чай на тій терасі. Загалом балконів у будівлі досить багато, як для початку 20-го століття. Частину з них засклили, деякі замурували, а інші просто не використовуються у побуті. Це найбільший клас в нашій школі, найпросторний, найсвітлий, дуже атмосферний, благодаря убранству. Тут проходять уроки в основному живописі і композиції, так як це... Значит, натурные постановки, и нужно больше места для этого. Тут есть одна изюминка в этом классе. Если пройти немножко дальше, мы увидим, значит, такую полусферу. И вот здесь был балкончик. И по, ну, скажем, может быть, легенда, не знаю точно, как это было на самом деле. И тут проходил, значит, на этом балкончике сидели музыканты, играли музыку, да, соответственно, какие-то мелодии. А в зале, соответственно, проходили, ну, небольшие балы, приемы. Будинок корабель декілька разів реставрували, тож деякі елементи зазнали змін. Колись про будівлю капітана Длуголенського ходили чутки, що у стінах садиби живе справжній дух, який час від часу про себе нагадує. Воно дуже полюбляє цей замок. У нас навіть була така легенда нашого будинку. От деякі наші вчителі розповсюджували. Діти дуже приникалися до цього, що у нас є такий дух Віталь. Він існує в школі, і коли хтось плохо вчиться, він мені дуже, йому не дуже це подобається. Я пам'ятаю, що допустимо, в третій аудиторії пір'ячко було таке, що воно злетіло і трималося там десь наверху під самою стелею. А потім хтось з дітей каже, а я зараз попрошу Віталя, щоб він нам віддав на це пірічко. І вони всі хором, Віталь, віддай нам це пірічко. І знаєте, буквально із секунди не пройшло, як це пірічко відхилилося і почали падати назад. Це, звичайно, жарти, а може й ні. Але свій вагомий внесок до історії садиба зробила у період Української революції, коли була нідерландським консульством.
Наразі зовнішній вигляд садиби досить змінився, адже в радянський період її покрили штукатуркою, шубою, а також зник дуже розкішний паркан, який нагадував морські хвилі. І у своїх оригінальних кольорах та завдяки такій морській композиції цей будинок-корабель виглядав особливо принадно. Нині садиба Длуголенського – це пам'ятка архітектури місцевого значення, яка створює в уяві жителів та гостей міста цікавий образ шедевру суднобудування, який от-от має відправитись у далеке плавання.